65. Я. 75. Я. 56. Я. 48. Я. 39. Я. 143. Я. 68. Я. 61. Я. 83. Це такий level up значний. Так, набираємо. Я знав, що буде дуже-дуже тяжко. Якщо важко, то це, як нам сказали інструктора, розум тебе обманює. Ми стали сильнішими, ми стали дружнішими. Закінчився базовий курс бойової підготовки, який продовжувався 4 тижні. Готові, так прийнято. Роби як я, дивись на мене. Бувало, що хлопці просто вже не могли бігти, але ми сюди їх тягнули під руки. Хоча ми розуміли, що нам самим дуже важко. Але ми знали, що потрібно, бо ми як не як одна команда. Ви всі прийшли сюди добровольці, але ви не повинні виправдовувати цим, коли буде поставлено вас те завдання. Це гідність. Маю зараз. Ми всі побратими, і нам треба буде жити разом. Якщо треба помирати за нашу країну. Але помирати ми будемо разом, і вбивати ми будемо разом. Я хочу привітати вас у нашій великій сім'ї в Азові. Це з гідністю. Маю за жаль. І сподіваюся, що ви гідно будете стояти поруч з нами пліч опліч. Вступаю на військову службу і урочисто присягаю. Українській нації завжди бути вірним і вірним. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.